Чому кішки так люблять скидувати речі зі столу? Три несподівані причини. Усі власники чотирилапих знають, що інколи дуже небезпечно залишати на столі або тумбі цінні речі, адже котики полюбляють свій час скинути різні предмети лапкою. Кішкам подобається робити різні несподівані речі. Скидання усього зі столу також входить до цього переліку. Деякі власники тварин думають, що котики ненавидять вази або мобільні телефони. Але це не так. Існують серйозніші причини такої поведінки чотирилапих. Ці предмети стали на шляху кішки. Коли у тварини прокидається дослідницький дух, вона буквально змітає все на власному шляху. Від природи у котиках закладено лазити по верхніх ярусах, ховатися в невеликі шпарини тощо. Якщо у вашому домі немає жодного другого поверху для кішки, вона знайде його на столі та тумбах, а речі, що будуть лежати на її шляху, відправляться на підлогу. Ваша кішка хоче погратися. Іноді власники котиків забувають, що їх улюбленці хочуть гратися не менше, ніж собаки. Коти шукають способи розворушити свого господаря, змусити звернути на них увагу. Іноді такий спосіб справді дає котику бажаний ефект. Господар починає з ним розмовляти чи благати не скидувати річ зі столу. Ваша кішка досліджує простір. Коти – надзвичайно цікаві та допитливі створіння. Допитливість допомагає їм вижити у дикій природі та полювати. У квартирі немає на що полювати, а виживати не потрібно. І тоді природні інстинкти кішки націлюють на дослідження простору. Тварині просто цікаво, що буде, якщо той чи інший предмет впаде на землю. Котячі лапи є органами чуттів, адже саме лапками коти дряпають, торкаються, чіпляються тощо. Ці котячі лапи так і прагнуть все перевірити. Часто активність у котах прокидається вночі, тому ви можете знайти улюблені предмети на підлозі вранці, після пробудження. Щоб котики дали спокій вашим телефонам, вазам та іншим цінностям, дайте їм місце та простір для гри. Облаштуйте котячі драбинки, кігти точки, місця, куди тварина зможе залізти. А також не забувайте приділяти їм власний час і увагу. Що потрібно знати кожному власнику про імунітет та здоров'я домашніх улюбленців? Про це розповім вам у наступному випуску. Друзі, чи полюбляють ваші пухнастики скидувати речі зі столу? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».